Ви дивитеся новини. В студії працює ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Ольга Рибак. Ми вітаємо вас. Без роботи залишився водій, який висадив з маршрутки дитину загиблого кіборга з Хмельницького. Дівчинка хотіла проїхати у 35-й маршрутці безкоштовно, пред'явивши довідку про те, що є членом сім'ї учасника бойових дій. Але водій їй відмовив, бо в документі не було фото дитини. Якби це було з точки зору, що він би їй пояснив, що от немає, не відповідає, вибач, не можу взяти, то це було б якесь інше. Але це було в грубій формі, привселюдно, при всьому фактично, при всій маршрутці. І з моральної точки зору це не те, що неправильно, це взагалі критична така кричуща ситуація, яка була виникла. Тому вона набула такого резонансу і такого розголосу. Після цього випадку перевізник, на якого працював кермувальник, влаштував службову перевірку. За її результатами водія звільнили з роботи за згодою сторін. Перевізнику було доручено провести внутрішнє розслідування, про яке мене постійно інформували. За грубість, за таке нелюдське ставлення до дитини учасника АТО, ми ставили перед перевізником питання звільнення цієї людини. Вчора ми отримали копію наказу, ФОП «Марценюк», вони цю людину звільнили. Представник перевізника, це підприємець Марценюк, коментувати цей випадок на камеру відмовився, але запевнив, що з матір'ю дівчинки, які відмовили у проїзді, конфлікт врегулювали. Не захотів спілкуватися з журналістами і екс-водій маршрутки. У Центрі підтримки учасників АТО повідомляють, що це третій випадок в області, коли дитині загиблого бійця відмовляють у пільговому проїзді. Два кримінальних провадження відкрили правоохоронці за фактом підпалу Хмельницького відділення номер 1 Сбербанку, що в обласному центрі. Про пожежу, що сталася вчора ввечері, стало відомо нині о 9-й. За словами речниці Хмельницького відділу поліції Світлани Свідерської, невідомий підпалив двері установи, кинувши у них щось схоже на запальну суміш. Вогонь загасив працівник банку, який перебував на чергуванні. Наразі правоохоронці шукають причетних до вчинення злочину. По даному факту внесені відомості до ЄРДР за двома статтями. Перша із них – це частина 3 стаття 15 Кримінального кодексу України «Заподіяння злочину доведення до кінця» та за частину 2 статті 194 Кримінального кодексу «Умисне пошкодження майна». Відповідальність від 3 до 15 років. По даному факту перевіряють всі обставини, з'ясовують особу, причетну до злочину. Керуючий Хмельницьким відділенням номер 1 Сбербанку Геннадій Олегович зазначив, жодних погроз на їхню адресу не надходило. Наразі банк працює у штатному режимі та коментувати інцидент на камеру відмовився. За новим маршрутом їздитиме у Хмельницькому автобус номер 22. Кінцевою зупинкою цього транспорту буде не автостанція номер 1, а кінотеатр «Сілістра» на проспекті Миру. Автобуси курсуватимуть через вулиці Старокостянтинівське шосе, Зарічанську, Бандери, Кам'янецьку, Інститутську, Молодіжну і Тернопільську. Нова схема руху запрацює завтра, 1 лютого. Вивіски українською та без помилок, а ще не більше 3 квадратних метрів. В обласному центрі взялися впорядковувати розміщення реклами на фасадах будівель. Зокрема, виконком затвердив правила розміщення рекламних вивісок. Регулюватиме розташування реклами міське управління архітектури і містобудування. І до 1 липня її мають впорядкувати. З подробицями – Дарина Денисенко. Розміщення вивісок на магазинах, кафе і кіосках обласного центру потрібно упорядкувати, вважає хмельничанин Владислав. Хлопець каже, засилля яскравих назв та рекламних щитів псує зовнішній вигляд міста, до того ж відволікає увагу. У нас є в місті Хмельницькому одна пішохідна вулиця, яка просто вкрай, можна сказати, по горло завішана цими вивісками. Дуже яскраві і ти їх сприймаєш дуже важко, тому що психологічна яскрава вивіска, так, вона привертає твою увагу, але вона відвертає твою увагу від іншого. Ти можеш йти, задивитися і просто впасти. Такої ж думки і провідний науковий співробітник Хмельницького обласного краєзнавчого музею Сергій Ясюнін. Він переконує, неправильно спроєктовані вивіски руйнують історичні будівлі. Один будинок взяли, наприклад, 3 магазини. І кожен магазин ставить свою рекламу, проводить оздоблення своє, і фактично воно руйнує як і зовні зовнішній вигляд будівлі, так і, звичайно, впливає і на його конструктивні особливості, тому що вікна робляться в двері. Міські чиновники вирішили розпочати впорядкування рекламних вивісок та проспектів з центральної частини міста. До 1 липня, каже керівник департаменту архітектури міста Олександр Чорнієвич, рекламні вивіски мають бути не більше 3 квадратних метрів. Все, що буде більше 3 квадратних метрів, це буде зовнішня реклама.
Розпорядженням міського голови буде створена робоча група, яка буде розглядати всі звернення по оформленні паспортів вивіски. В положенні розписано, які мають бути відстані від стін, як можуть букви розташовані, з якого матеріалу може бути. Це може бути і дерево, і камінь, і метал відповідно. А ще реклама має бути винятково українською мовою та не містити мовних помилок. Там, де є розміщені зараз фактично вивіски англійськими буквами, але це не є бренди, відповідно, яким є наданий правовий захист, відповідно, в Україні, який регламентується законодавством, то, відповідно, їх теж треба буде приводити у відповідність, і вони все-таки мають бути написані українською мовою. Якщо після 1 липня вивіски не впорядкують, власників торговельних закладів обласного центру штрафуватимуть. Дарина Денисенко, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр. На Хмельницькому литовищі вперше за 6 років приземлилися 2 гелікоптери. Про відновлення ж повноцінної роботи аеропорту цього року, за словами директора підприємства, не йдеться. Наразі там намагаються відновити електропостачання, досі не визначені і джерела фінансування об'єкту. Більше знає Світлана Русіна. Уперше за 10 років комунальне підприємство «Аеропорт Хмельницький» за рахунок обласного бюджету розрахувалося з боргами. Це більше 6 мільйонів гривень – фіскальникам, комунальникам, пенсійникам та власним працівникам. А 26 січня Хмельницьке литовище вперше від 2012 року прийняло 2 повітряних судна з Києва. Ми сьогодні могли забезпечити відповідну посадку, прийом і відправку 2 повітряних суден наших високопосадовців, які відвідували нашу Хмельницьку область. Про повноцінну ж роботу Хмельницького аеропорту говорити зарано, констатує директор комунального підприємства Валерій Сорока. За його словами, насамперед литовище потребує відновлення електропостачання та функціонування пожежної служби. А згодом, за словами директора, варто займатися пошуком джерел фінансування для реконструкції. Це може бути державне партнерство, концесія, кредитні кошти та спільні гроші тергромад, які за статутом підприємства мають долучатися до фінансування об'єкту. КП «Аеропорт Хмельницький» є власністю не лише Хмельницької обласної ради, а це є власністю і сіл, і селищ, і територіальних громад. Тому ми будемо шукати механізми співпраці, і ми закликаємо не лише тільки бюджетні установи, а й інші суб'єкти господарювання, які зацікавлені відновленню аеропорту, до нашої спільної співпраці. Про готовність забрати аеропорт з обласної комунальної власності у комунальну власність міста Хмельницького посадовці міськради заявили у травні 2017 року. При цьому воліли чітко визначити, хто саме розпоряджатиметься цілісним майновим комплексом, каже заступник Хмельницького міського голови Володимир Гончарук. Будемо входити в тому числі фінансово у випадку, якщо будемо знати, що цей аеропорт є міської комунальної власності. В іншому випадку, тобто ми не розуміємо цих спільних власностей, коли, наприклад, управляє аеропорт. Портом обласна рада, а фінансує його міська. Хто саме може стати інвестором, мають визначити депутати обласної ради. А от коли це відбудеться, Валерій Сорока визначити не береться. Каже, у березні почнуть розчищати литовище від чагарників. Хмельницькому аеропорту більше 30 років. У 90-х він виконував функцію міжнародного. Від 2008-го на литовищі регулярні рейси не здійснюються. Світлана Русіна, Іван Мовчан, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр. Ділянка Національного природного парку «Подільські Товтри» стала частиною списку об'єкту світового надбання ЮНЕСКО. Об'єкт всесвітньої природної спадщини, букові праліси і давні ліси Карпат та інших регіонів Європи є однією з найбільших природоохоронних ініціатив ЄС. Він об'єднує 78 територій. Тепер до нього додали 5 нових – ділянки національних парків Синевир, Зачарований край і Подільські Товтри, а також заповідників Горгани та Росточа. Усі названі природно-заповідні установи отримали відповідні сертифікати. Це всі новини на цю годину. Побачимось!